партнерів, які трошки раніше почали ці процеси, і євроінтеграційні, і створення громад, і досвід, який мають наші партнери, він відповідно покращує умови існування і наших громад, і України в цілому. Тому я просто все дуже вдячний, це вже третій візит наших партнерів, мені дуже приємно. І знаєте, я думав, що є така історична наступність, тому що початок 16 століття і майже там до кінця 16 століття більша половина нашої області входила в тодішнє Речі Посполиту. Тому в нас не лише історичні зв'язки, а в тому числі і тоді були дуже потужні економічні зв'язки, особливо там Котелевський район, там де зараз Бійськ, це були потужні тоді підприємства, які розвивалися за рахунок в тому числі таких от історичних економічних зв'язків. Тому дуже приємно, що наші партнери мають змогу поділитися своїм досвідом. І, от, скажімо, все ж таки покращення і історичні такі аспекти, і інвестиційна привабливість, і економічні зв'язки, і участь молоді, все це, ну, звісно, впливає на те, що ми, ну, скажімо, наш регіон все ж таки починає трошки відновлюватись в такому кращому розумінні. У нас дуже потужні громади, дуже приємно, що тут є представники громад. У нас от останні два місяці громади представляли себе в різних фестивалях, взагалі дуже такі потужні проходили заходи. І сьогодні і обласна рада, і обласна державна адміністрація намагаються сприяти покращенню інвестиційної привабливості нашого регіону. У нас відкритий 6-й в Україні, 1-й в області центр «Дія», який покликаний, перш за все, сприяти середньому малому бізнесу і покращувати бізнес-привабливість нашої області. І дуже багато приділяється уваги і розвитку, і культурному розвитку нашого регіону, зараз не дивлячись на те, що складні економічні умови, але все ж таки обласна рада і обласна державна адміністрація приймає активну участь у відбудові історичних пам'яток і проведенні реставраційних робіт для того, щоб відновити таке, скажімо, історичне обличчя нашої держави і нашого регіону, перш за все, тому що дійсно у нас дуже одне з найкращих регіонів. І я повинен сказати, що економічні показники за останній період у нас одні з найкращих. Ми навіть перевищили за показниками окремо Київську область, розумієте? Тобто ми перші. І зверніть увагу, зараз пілотні проекти відбуваються у нас і в економіці, і в медицині, і в освітньому просторі. Тому дійсно, я думаю, що Полтавщина заслуговує на те, щоб саме такі проекти за участю наших партнерів починалися і проходили в нашому регіоні, і, звісно, тут велике надію ми покладаємо на асоціацію органів місцевого самоврядування, щоб ці заходи відбувалися і ці проекти.